повен. Люди, які сьогодні наділені владою, можуть бути не тими, з ким ви звикли працювати. Однак у них ті ж повноваження, що і у минулого начальства. Ви будете працювати над тим, щоб ліквідувати плутанину на роботі. До кінця дня ви виявите, що обзавелися парою нових друзів. Тілець. Якщо ви зараз не працюєте, то знайте, що у вас багато талантів і перспектив по заробітку грошей. Якщо ви працюєте, то можете вирішити, що зараз саме час реалістично переоцінити свої бажання про те, скільки заробляти в порівнянні з тим, що ви отримуєте зараз. У вас може з'явитися мотивація до обміркування змін. Близнюки. Тактовність – ключове слово цього дня, особливо в розмовах з людьми про їх помилки. Ви можете опинитися в ролі лідера невеликої групи, і начальство спостерігатиме за вами. Рак. Ви можете добре показати себе, якщо зосередитесь на ділі. Вкладіть для себе план зустрічі, запланованої на сьогодні, щоб ваші співрозмовники були спокійні, а ви чітко озвучили свою пропозицію. Лев. Відмінні новини з самого ранку налаштують вас позитивно на весь день. У вас буде можливість попрацювати в групі і може бути прочитати лекцію або навчити оточуючих нового способу подолання технічних проблем. Діва. Цей день буде досить активним, але постарайтеся виділити хвилинку і для відпочинку. Не витрачайте час на дрібниці і повсякденну роботу і постарайтеся частіше розслаблятись. Терези. Ви будете надто емоційні. Якщо в минулому ви вже мали справу з приборканням почуттів і розумієте свою емоційну натуру, то сьогоднішній день може принести корисні осяяння. Скорпіон. Планета натхнення і креативності входить у ваш сектор професійної сфери. Ви впевнені, що вам потрібно ще багато для себе відкрити. Вашої мотивації сьогодні вистачило б на двох. Ви надихаєте оточуючих. Стрілець. Сьогодні ви помітите, що оточуючі люди цінують вас і намагаються слідувати способам, за допомогою яких ви так швидко справляєтесь зі справами. Козиріг. Удача може збільшити ваші фінанси, однак потрібна мудрість для того, щоб постійно їх примножувати. Цей день несе у собі масу можливостей, як і у фінансовій, так і особистій сфері. Проявіть терпіння. Водолій. Сьогоднішній день пов'язаний з домашніми клопотами. Ви можете відкрити для себе новий вид фруктів або овочів і почати вирощувати їх в горщиках. Коли вони пустять пагони, ви зможете продемонструвати їх на якій-небудь виставці. Риби. Уникайте конфліктів на роботі. Коли фокус коливається, причина зазвичай емоційна, і вона може налаштувати на негативне мислення, так що будьте обережні. Це був астрологічний прогноз вдалого дня на все добре.